Привіт, студія, привіт, Вінниця. Сьогодні я буду говорити із психологиною Галиною Бурковською. Ми будемо думати над тим, як вінничанам пережити темряву, адже бачимо, як рашисти нищать нашу інфраструктуру, і потрібно якось до цього бути готовим. Галина, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як нам адаптуватись до цієї темряви? Адже ми бачимо те, що часто по вулиці навіть нашого рідного міста вимикається світло, в квартирах вимикається світло. І настає питання, як пережити цю темряву? Ситуація в країні дійсно не є доброю, якщо ми будемо говорити так м'яко. І те, що відбувається, те, що вимикається світло, дуже негативно впливає на наших вінничан і взагалі на країну в цілому. Але ми маємо шукати в усьому позитив. Позитив має бути в чому? В тому, що ми починаємо більше приділяти увагу своїй сім'ї. Я знаю від своїх клієнтів про те, що вони зазвичай зараз при свічках вечеряють. Такого раніше не було. Вони можуть посидіти з дітками своїми, пограти в якісь ігри, почитати книжечку. Правда, при свічках. Але це дає можливість об'єднатися з сім'ї. І ми цей час маємо використати собі во благо. Да, так склалося. Да, на даний момент так є. Ми маємо подбати про себе. Це, можливо, укріпить наші стосунки в родині. Це дасть можливість нам бути більш економними. Тому що зараз ми маємо подбати про те, щоб економити енергію. І коли ми вийдемо з цього стану, ми будемо заощадливі. Дуже добре збиратися з друзями за одним столом при свічках. Зіграти якусь гру, трансформаційну гру, можливо, в шахмати, можливо, в шахи, можливо, якусь таку розвиваючу гру, яка дійсно об'єднує і розвиває. А пам'ятаєте, скільки було нарікань на те, що діти постійно сидять в гаджетах? Адже немає світла, поганий інтернет, і діти не можуть сидіти в гаджетах. Тобто, а вони мають чимось займатися. Ось тут вже якраз батьки і мають подбати про те, наскільки буде дітям з ними цікаво. Це про сім'ю, це про родину, це про об'єднання. Навіть при таких умовах. Ми зрозуміли, що українці завжди шукають позитив в будь-якій ситуації, налаштовуються на гумор, але все ж таки у кожного з нас збивається, коли вимикається світло, збивається наша працездатність. Адже ми мали виконати якусь роботу, світла нема, і, на жаль, ми вже сидимо без роботи. Так, дійсно, з роботою зараз не дуже добре, тому що закриті кав'ярні, не працюють ресторани, підприємці, вони теж закривають свою підприємницьку діяльність, тому що вони не можуть виконувати замовлення. І наскільки я знаю, всі ми люди, і ми можемо домовлятися, і можна розширювати сроки виконання тих чи інших робіт. Так як в нас вночі включається світло, у людей збиваються біоритми, тому що вони роблять роботу вночі. І це впливає на сон. І це впливає на дратівливість, і це впливає в цілому на весь настрій, на цілий день. І тоді йде така напруга, і ця напруга має якимось чином десь дітися. І тут на допомогу нам приходять все-таки дихальні практики, ручна робота. Да, я знаю, що це не замінить роботу і не замінить заробіток, але ми маємо щось шукати для себе, те, що буде нас наповнювати, якимось чином переключати. І шукати, звичайно, можливості працювати навіть в таких умовах. У нас не скрізь вимикають світло одночасно, тому, може, інколи варто домовитися з друзями, в яких в цей час не вимикають енергію. Кожного з нас є батьки, сестри, брати, друзі, діти. І ми всі живемо в різних куточках міста. І десь приблизно ми знаємо, коли в кого вимикається це світло. Тому варто подбати про те, щоб якийсь час домовлятися про роботу
в тих місцях, де електроенергія є. Що робити тим компаніям, тим підприємствам, де працівники, наприклад, працюють з 9 до 6, вони виконують певну задачу. Так, їм потрібен інтернет, їм потрібно світло. Якщо воно вимикається, елементарно, навіть бухгалтери, так, вимикається світло, вони нічого не можуть зробити. Тобто, як їм діяти в цій ситуації? Порадьте їм, як зберегти спокій внутрішній, так, і як налаштуватися, ну, все ж таки на роботу, коли ввімкнеться світло. Якщо ми нічого не можемо зробити, ми починаємо дихати. Заспокоюємо свою нервову систему, починаємо усвідомлено дихати глибоко для того, щоб врівноважити свій внутрішній стан. Є те, на що ми можемо впливати, а є ті речі, на які ми не впливаємо. І ми маємо точно розуміти, що я можу вплинути на те, але я не можу вплинути зараз на вимкнення електроенергії. Тому я приймаю ситуацію, яка у мене складається, зберігаю внутрішній спокій і роблю все по мірі того, як це відбувається. Про внутрішній спокій ми маємо подбати обов'язково, тому що без внутрішньої гармонії нічого не буде. Ми будемо знаходитись тільки в стресі, роздратовані, і навіть якщо вже буде те світло, все одно ми не зможемо виконати якісно ту чи іншу роботу. Тому в будь-якому разі ми маємо дбати про внутрішній спокій. А що стосовно діток? Ми знаємо, що зараз більшість все ж таки навчається за допомогою інтернету, вдома. Розкажіть, будь ласка, як діяти, коли вимкнулося світло, а дитина не зробила уроки, не готова, до прикладу, до занять, а ці заняття навіть і не відбулися. Як дисциплінувати свою дитину, як перестати нервуватися і переживати за те, що вона отримає погані оцінки? Повірте, все в свій час. На даний момент це основне внутрішній стан і фізичне здоров'я самої дитини. Тому вдих-видих, заспокоїли себе, спокійно розмовляємо з дитиною, допомагаємо їй в навчанні, наскільки можемо. Зараз вчителі, викладачі, вони теж розуміють, що відбувається. Я на даний момент теж навчаюсь, і коли у нас ми заходимо в Zoom або в Мед, і починається пара, і тут раз, і пари вже немає. І думаєш, а чи був ти на тій парі? То що? Наші викладачі, вони роблять записи, щоб ми могли їх подивитися в той момент, коли ми можемо це зробити. Ніхто нікого зараз не силує. Це про взаєморозуміння, це про підтримку і прийняття ситуації кожним і для кожного. Це більше зараз про життя, а не про правила, принципи і потрібно. Дякуємо, пані Галина, за такі чудові поради. Я впевнена, що вінничани ними будуть користатися. Тож, друзі, обов'язково використовуйте на своєму досвіді і пам'ятайте, що темрява – це не завжди погано. Шукайте в ній позитив. А я буду передавати слово студії.